Іггі Азалія знову відкладає дату прем'єри «Digital Distortion». Вона буде зайнята на одному з талант-шоу у якості судді. Їй буде не до релізу платівки. Словом, ніякої презентації 24 червня чекати не варто. Нову дату виходу лонгплея Азалія не називає. У Ліла Уейна також серйозні проблеми, але цього разу вони не стосуються скандального «The Carter Five». Останні кілька років творчої діяльності були вкрай складними для Ліла Уейна. Через непорозуміння з Бьордманом йому не вдається випустити багатостраждальний альбом «The Carter Five». Справа доходила до суду, потім репер відкликав позов та зрештою знову звертався до Феміди. Аби не гаяти часу, він брався і за інші проекти. Наприклад, долучився до створення синглу Аріани Гранде «Let Me Love You». А з Тучінзом Уейн записав цілий альбом, на підтримку якого недавно вийшов кліп «Gotta Lotta». Словом, роботи вистачає. І тут нагадує про себе стара проблема. За останніми даними, приватний літак Уейна здійснив екстрену посадку у Сполучених Штатах. У виконавця стався напад, і він втратив свідомість, після чого екіпаж лайнера ухвалив рішення про термінову посадку. На землі артист прийшов до тями, але від госпіталізації відмовився і повернувся на борт літака. Утім, через деякий час судно здійснило іще одну екстрену посадку. Цього разу Ліла все-таки доставили до лікарні. Медики повідомляють, стан зірки стабілізувався, зараз за ним доглядають особисті лікарі. Це вже не перший подібний випадок із Уейном. У 2012-му його літак також здійснював екстрену посадку 2 дні поспіль. Тоді стало відомо, що він страждає на епілепсію, а у 2013-му напад ледь не став смертельним.